всіх зараз запрошуємо до танцю. Хто не боїться, козаки, які хочуть з хлопцем, з дівкою такою танцювати? О! Хто не боїться, хто хоче вперше в житті навчитись танцювати, просимо, виходьте на сцену, не соромтесь, особливо дівчата молоді, хлопці. Це дуже просто. Українські народні танці, вони не тільки на Лівобережжі, вони по всій Україні танцювалися майже кругом однаково, з різними варіаціями в кожному селі. Але ви зараз самі переконаєтесь, як насправді це не складно. Виходьте, не соромтесь. Добре. Хто не вийде зараз, побачить, як воно просто, і вийде за наступний танець. Сьогодні ми будемо танцювати гречаники, яко, мабуть, очерет. Ой, вже є скільки дівчат. Виходьте, виходьте, не соромтесь. Перший танець у нас будуть гречаники, які танцюють в Київській області.